У музеї книги і друкарства відбулася виставка, присвячена темі героїки УПА і підпілля ОУН. Підбираючи артефакти, організатори прагнули надати змогу кожному доторкнутися до буремних історичних сторінок і побачити минуле очима сучасників більше в сюжеті. Вони воювали за суверенну соборну українську державу, за свою мрію мати самостійність. Це абсолютно відповідає і нашим сьогоднішнім мріям, говорить директорка музею Валентина Бочковська про бійців Української повстанської армії. Це були люди насправді дуже віддані цій ідеї, і насправді вони воювали не стільки проти, скільки за. Вони воювали за свою мрію. Вони воювали за мрію мати самостійність, гідність і незалежність. Підбираючи артефакти на виставку, організатори прагнули створити можливість кожному доторкнутися до героїчних сторінок, побачити минуле очима його сучасників, дізнатися, які книжки вони читали, з якими словами зверталися до українського народу. Ми в 91-му році здобули свою державу нарешті, а зараз ми продовжуємо за неї боротьбу. І тут якраз виставка нагадує українцям про те, що ми робили в 20-му столітті? Адже існує купу різних міфів, різної неправдивої інформації, білих плям, яких ми не знаємо. А тут люди, які прийдуть на цю виставку, вони побачать, що відбувалося тоді. Крім огляду експозиції, у музеї можна було почути і повстанські пісні у виконанні Кобзаря і бандуриста Тараса Компаніченка. Після голоду 33-го розгорівся фашистський пожар. Лідія вважає, що музей книги і друкарства завжди піднімає актуальні теми сьогодення. Я настільки прив'язана к этому музею, потому что они настолько чувствуют, что нужно сейчас, да, настолько живые темы поднимают. Это касается не только стародруков, это касается любая тема, она настолько хорошо представляется, что очень хорошо, что приглашаются и музыканты, и деятели, и картины. Выставка, що покликана розвіяти міф про випадковість незалежності української держави, триватиме до 24 вересня. Михайло Мішкін, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».